Арестовичу, як ви дізналися, що 2-3 тижні? Все розкажуть карти Таро. Бо вони сміяться? Ну, да, да, клас. Ти недооцінюєш, який ти молодець? Який Фейген смішний. Валентайн. Валік, це я, твій пісюн. Я вже трохи стерся. Можна трошки паузу якусь. Покохала. Диви, яка сирітка безталанна. Давай просто станемо, наче грошей дамо, а самі постоїмо і підемо. Сирітка. Покохала. А що ти голодно стоїш без косинки, тільки косинка одна на голові, на вулиці, холодно, ще побита вся в синцях. Що відбулося? Тобі реально цікаво. Бо кохала. Це йшла в туалет, така вся вихована, бачу черкаші, все в гімні, але вирішила якось замінити, завуалювати це. Що там наробили? Бо кохали. Ні, покохала, типа покакала. Ну я та покакала. Бля. Охуєнно. Це новий трек має бути. Покакала я до болю. Покакала молодого скрипаля. А чим ти речі, ну, от в прання закидуєш? Я от поки Аріелем, а ти чим? О, блядь, а. Охуєнно, не оцінюю. Покохала. Так, тобто ви приїхали на кордон і прикидаєтесь з жінкою і думаєте, ми вас пропустимо.